Інвестори із Польщі, Білорусі, Румунії та Італії з'їхалися до Вінниці. Тут вдруге проходить міжнародний інвестиційний форум. В ході його проведення учасники мали змогу ознайомитись із продукцією вітчизняного виробника. На виставці ярмарку по завершенні ж офіційної частини гостям показували вінницьке виробництво. Через 4 роки перерви у Вінниці знову провели міжнародний інвестиційний форум. Одразу біля реєстраційного столу розгорнули виставку ярмарок. Вітчизняні виробники в очікуванні іноземних гостей. Ґрунт у нас такий дуже сприятливий для цього розвитку. Я думаю, те зерно, яке буде кинуто сюди, у це бізнес-середовище буде дуже розвиватися інтенсивно. Тяжко без інвестора працювати на території України. За допомогою інвесторських коштів. Що форум це є досить таки актуальним, тому що тут є така можливість познайомитися всім виробничим підприємствам з декількох країн, так і зав'язати вже між собою якісь тісні ділові стосунки. Економісти говорять, через девальвацію гривні вигідним став експорт продовольчих товарів. Нестабільна ситуація на сході країни примушує передислоковуватись і великих промисловців. Останні потягнулись до центральної України. Ми зараз бачимо, що центр України, в тому числі Вінницька область, це є таким територією, до якої починають жити ті великі компанії, які є власниками якраз промислового капіталу. З огляду на це ми повинні бути готовими, і що такі процеси будуть йти, і повинні бути готовими для того, щоб місто Вінниці прийшов промисловий капітал, створював тут промислові робочі місця, але це був нормальний, ефективний бізнес, причому який би був би екологічно безпечний, мав би позитивне соціальне навантаження і забезпечив відповідний економічний розвиток. Умови для інвесторів у Вінниці передбачили. Під промислові зони виділили 2 земельні ділянки та території 16 колишніх підприємств, виробничі площі яких нині вільні. Що ж до області, то її керівництво наприкінці форуму підписало низку намірів. Серед них – побудова мосту через Дністр, який з'єднає Молдову з Вінниччиною. Запланували також побудувати завод по переробці соломи в паливні палети та розгорнути велике насіннєве виробництво. Це залучення на першому етапі 140 мільйонів доларів інвестицій. За всі роки незалежності 287, тут 140 мільйонів. Тобто треба серйозно сідати з фахівцями, експертами і обговорювати це питання, але не з метою десь заборонити, а з метою вивчити і дати максимальний кошт. Після офіційної частини учасників форуму повезли на вінницькі підприємства показати, що інвестиційні проекти у місті працюють. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».